вечеримо видатних діячам хорового мистецтва Михайлу Кричку та Віктору Петриченку. Ми з вами переживаємо багато в державі, не все гаразд, не все благополучно, але все-таки ми сподіваємося, що мистецтво переможе. Духовність і душевність українців об'єднаються, і ми зможемо пережити ці страшні негаразди, які сьогодні у нас є, і ми зможемо молодому поколінню дати щасливе майбуття, яке дало їм дорогу велике Боже життя саме наше. Я хочу сказати, що історія української музики має дуже багато золотих сторінок. Тут є величні і яскраві постаті, такими постатями, які вийшли в нашій академії, а колишній Київській консерваторії були Володимир Горовець, Іван Козловський, Борис Вершинський, Лев Боровуцький, Зоя Гайдай, Анатолій Солов'яненко, багато-багато можна називати імен, які створили і творять нині творчу біографію нашого шанованого мистецького навчального закладу. Серед плеяди видатних імен стоять гордо, високо несуть знамена нашої Київської хорової школи, видатні хорові диригенти Михайло Михайлович Кричко і Віктор Вікторович Петриченко. Два народних артисти України, два професори кафедри хорового диригування нашої академії, які все своє життя, всю свою творчість, весь свій талант поклали на вівтар служіння хоровій культурі України. Михайло Михайлович Кричко, 90 років. Це істинна постать хоровій культурі України, не тільки хоровій культурі, це визначний діяч взагалі культурного фронту нашої держави. Вихованець нашої консерваторії навчався великих майстрів, служив істинно справедливо в Закарпатському народному хорі, потім повернувся до Києва і майже 15 років очолював провідний хоровий колектив державну академічну капелу «Думка». За час роботи Михайла Михайловича на посаді художнього керівника капелу «Думка» вона зросла, розкрила. Дуже багато з'явилось нових творів українських композиторів, яких післявоєнний час просто боялись диригенти виконувати. Михайло Михайлович цього не боявся. Він сміливо включав до свого репертуару 60-ті твори. І Леся Дичко, і Сильвестр Станкович, і інші композитори, яких практично ніхто не знав, але пошепки говорили, що ви знаєте, то музика не завжди, давайте співати Гречаніного, давайте співати Чайковського, там інші композитори. А Михайло Михайлович активно включав, записував ці твори, які залишились в Золотому фонді української хорової культури. Капела багато їздила, капела багато пропагувала не тільки українські народні пісні, обробки, пісень, які дуже майстерно, і він сам робив Михайло Михайлович, і писав оригінальні твори, а й продовжував ту геніальну традицію, яку продовжували і Микола Леонтович, і Віктор Косенко, Степовий, і багато інших композиторів. Вікторович Петриченко набагато молодший. Але він царствує на тому світі, щороку немає дня його смерті. Він помер на 61-му році життя, надзвичайно талановитий, обдарована людина, прекрасний диригент, чудовий педагог. Студенти зараз
його класу плачуть, коли згадують його ім'я. Тому що такої самовідданості, такого професійного підходу до своєї роботи, до того, що він робив у класі, практично не мав ніхто. У нього багато вчилися, хоч він і молода людина, випускник нашої консерваторії, але він повністю віддався хоровому мистецтву, студентам, передавав свій багатий досвід, і я йому за це всі вдячний. Я думаю, що сьогодні ми не підемо проти душі, якщо цим двом великим артистам, двом великим хоровим діячам поаплодуємо, хай їм на тому світі буде радісно, весело. Саме та спадкоємність чудових мистецьких поколінь і мистецьких традицій. Адже ми повинні навчатися один в одного, і старше покоління повинно передавати свій багатий досвід молодим, а ви, молоді, повинні зберігати ці традиції, примножувати їх, не відкидати і, так сказати, відмахуватися, примножувати їх. Тоді ви будете розквітати і ставати істинними, великими майстрами, які ви були, Михайло Михайлович Качко, і Віктор Вікторович Петриченко. Дозвольте мені в знак прекрасної нашої традиції вручити почесні відзнаки тих, хто бере участь у наших концертах пасхальних асамблей. Це відзнаки оргкомітету нашої пасхальної асамблеї. І я дозволю собі вручити почесну відзнаку Академічному народному хору Чернігівської обласної філармонії. Вона якось називається. Прекрасно.
зразків Борової